Військовий, спершись на коліно, тримає в руках гвинтівку. Разом з побратимом вони охороняють вхід до птаха на жовто-блакитному фоні. Такий малюнок на тубусі виконала студентка третього курсу Ірина. Дівчина каже, робота тривала майже місяць. Він покривався білим акрилом, потім переносилось через копірку, переносилось зображення олівцем, і потім це все виконувалось в кольорі акриловими фарбами. На циліндричному тубусі зображений російський солдат. У відзеркаленому образі ворог тисне на курок і потрапляє собі ж потилицю. Малюнок має символічне значення. Це аналогія з тим, що от російський світ, з болота вирвались солдати, так? Принести нам свій бруд, безпреділ, по суті, устроїть в нашій країні. Дисципліна, яку обрали студенти, а це образотворче мистецтво та реставрація, передбачає самостійний вибір матеріалу для навчання. Тож освітяни вирішили перетворювати мілітарі предмети на елементи декору. Серед них – тубуси, скринька для патронів та гільзи. Ці речі приносять військові до волонтерського центру «Кропхаб», а звідти уже вони потрапляють до митців. У мене як у викладача дві мети. Перше – це навчити студентів бути ідеологами під час будь-яких нестандартних, нетрадиційних дій, наприклад, в часи війни. Тому що ідеолог – це провокатор на те, що треба зробити. І друге – це навчити робити в матеріалі. А третє, напевно, це тим, що ми малюємо, пробудити свідомість громадян до якоїсь певної дії. Це стрічка для патронів. Її почистили та відшліфували. Далі сюди вставлятимуть гільзи, які з однієї сторони містять патріотичне зображення, а з іншої – побажання військовим – віра, сила, міць та перемога. Тут вони будуть декоровані орнаментами із писанок. Мова писанок досить символічна, тому вона і буде їх зображувати. І сама гільза буде ось так вставлятися. От із цього боку теж буде якийсь певний такий орнамент. Це українські орнаменти. Я вирішила зробити їх червоного кольору. З іншого боку. У мене силуети дівчат, вони білого. З іншого боку, я також думаю намалювати дівчинку білим силуетом. І весь цей ящик, він буде в українських орнаментах. Більшість предметів для оздоблення студентам надає організація «Кропхаб». Так як я волонтер, часто буваю на сході, хлопці передають мені артефакти. І вже потім я передаю їх в Вінниченка і там розмальовуємо. З університету експонати потрапляють на благодійну виставку в кафе «Театральна», де кожен має змогу оцінити артефакти, а також долучитися до збору коштів. Гільза з Часового Яру. Ці отвори – це від уламків і від фосфору. Так, наступний танчик. Танчик зроблений повністю з гільз. Це 152-й калібр, тут 30-й, 12,7, 7,62 і навіть оце з гільзи. Просто з цієї гільзи вирівняли поверхню і зробили. Тут дві бутилки шампанського всередині. Вони вивезені з Бахмуту, з заводу шампанських вин 93-ю бригадою холодноярцями. І воно продається якби в комплекті так. Кошти йдуть на 4-ту танкову бригаду, на актуальний збір, на РЕБ, мобільний РЕБ для захисту техніки.